Добрый день, с вами Сварухагра. Вот какие жертвы ради съемок пшеницы. Час ми все-таки добралися до поля. Так, це було непросто. 6 липня, опять заливає, уборка ось-ось должна начатися. Так от, сорт МІП Княжа, тобто інститут Миронівський, сорт зимої пшениці. Час теж не знайшли такої інформації, яка висота рослини, ніяких так, показателів важних. Час ми заміряємо, подивимося на колос. Що хотілося коротко сказати, це сорт зарекомендований як високозимуючий, тобто добре переносить перепади температури, тобто зиму хорошо. Так, що у нас з висотою? 110 до 120. Це наподобие, як це безоста подолянка, це можна сказати високорослий сорт озимої пшениці. Колос, зараз подивимося. По даним сортоіспитанням, середній показатель, це 8,5 тонн з гектара. Колос. Колос поближче. Колос сильний, хороший. Виповненість ми бачимо дуже добре. Тобто звертайте, Сварухагра вам порекомендує найкращі сорта. І ще раз, рік реєстрації 2017, пшениця Ретросперум і високий бал до зимостійкості. Хорошо себе зарекомендувала, сильний сорт, витримує всі непогоди, зимостійкость, засуху. Перспективный, хороший сорт.